Застібнеш, будь ласка. Слухай, нормально чи може щось яскравіше одягнути все-таки? Та Боже, ми вже і так запізнюємось. О, можна подумати. Гулянка, певно, до ранку буде. Ну да. То ти вже як моя мама ходить і бубнить, що завтра вихідний, до бабці їхати. А ти пожмакана з вечірки будеш. Ну давай я за тебе пожмакана буду. Мені нікуди їхати не треба. О, і тут пощастило. Ну, як завжди. Що, щебедушки? Щебечете все. Так, будете готові за 5 хвилин, відвезу до клубу машиною. Добре. Чекаю на вулиці. Слухай, а даш мені на сьогодні? Ну, просто ти і так стильно. Ну, будь ласочка. Ну, але ж... Добре. Давай, допоможу надіти. Опа, волосся. Ну як, личить? Прекрасно. Мамочки. А ти я? Кілька тижнів після святкування дня народження Аліна почала помічати негативні зміни у своєму житті. Вона втратила роботу, розійшлася з хлопцем та часто сварилася із матір'ю. Одного дня, не побачивши у дзеркалі власного відображення, дівчина злякалася не на жарт і вирішила звернутися по допомогу до бабусі. Сідай. Можеш не питати. Порчина тобі немає. Сама ти собі зле зробила. Як сама? З роботи звільнили. Друзі всі порозбігались. Хлопець зрадив і до іншої пішов. З мамою все частіше сварюся, хоча я вже тихіше миші себе веду. А на днях ще й відображення пропало. То знак був, що хтось хоче забрати твою долю. Забрати долю? Це як? Катю, а дай-но їй дзеркальце. Подивись у нього і мені дай. Той день поруч з тобою була якась дівчина. Ім'я її починається на літеру А, як і у тебе. Це моя найкраща подружка, Алька, як і я. Тільки в неї повне ім'я Аліса, а в мене Аліна. У нас все спільне, навіть дні народження через день. У неї 7 числа, а в мене 9. Бачу, ви їх разом святкували. Хоч в жодної із вас в той день не було дня народження. Так, відмітили 8 числа. Погано зробили. Це пов'язало ваше життя. Кожен свій день окремо має відмічати. А тобі вдвічі гірше. Але чому? Я не розумію. Наперед не можна святкувати. Поки що твій зв'язок з подругою ще слабкий. Але якщо не хочеш, щоб з твого життя переходило все хороше до Аліси, не спілкуйся більше з нею. Слова бабусі засмутили Аліну. Розгублена дівчина повернулася додому у роздумах, якими вона хотіла поділитися із матір'ю. Мамусь, ти де? Це я де? Це ти де? В місті твориться казано що. Он у новинах передавали, що у нашому супермаркеті стеля впала. Я тобі дзвоню, телефон вдома, теленька, і тебе немає весь день. Ти взагалі про мене хоч інколи згадуєш, а? Ну, мамо, я ж не навмисне. Я телефон вдома на зарядці забула. А мені від того легше. Забула? Значить, знайди можливість і сама подзвони. Ясно? Вибач. Аліна не знала, напевне, чи вірити їй у те, що їхні долі за Алісою тепер пов'язані.
Однак дівчина вирішила все ж дослухатися до поради бабусі. Кілька днів Аліна уникала зустрічей із подругою та ігнорувала її телефонні дзвінки. О, я якраз до тебе. Слухай, 3 дні до тебе не можу додзвонитись. Щось трапилось? Та все норм, просто я до екзаменів готуюсь. Сесія ж скоро. А, мізки знов сушиш. Слухай, в мене тоді є пропозиція. Давай ввечері десь вийдемо, розвіємось. А, вибач, Аліс, я не можу. Мама вже вечір забила, я обіцяла їй допомогти. Та й ти краще б за навчання взялась. Ти зараз якась дивна. Точно нічого не трапилось? Та все нормально. Я поспішаю. Так, може, я тебе ввечері наберу і ти розкажеш? Добре. Аліна хоч і сумувала за подругою, однак вирішила не ризикувати. Вона не спілкувалася з Алісою близько 2 тижнів. Життя потроху прийшло до норми. Вщухли постійні сварки з матір'ю, відновилися стосунки із друзями. До того ж дівчина зустріла хлопця, у якого щиро закохалася. Поруч із Григорієм Аліна почувала себе цілком щасливою. Це я у тебе серед білого дня заснула? Сором який? Ну який тут сором? От якби ти в мене серед ночі заснула. Ой, кава, як добре. Так мені з тобою добре? Добре буде, коли ти до мене переїдеш, і я подаватиму тобі каву до ліжка зранку. Слухай, а може прямо зараз? Поїдемо, познайомиш мене з мамою, заберемо твої речі. Ну, нащо тягнути? Ну, ідея непогана, але в мене мама сувора. Давай я спершу сесію здам, вона просто побачить, що наші стосунки не заважають навчанню, і тоді можна і знайомити, і про переїзд розмовляти. Ну, ок, якщо нікуди зараз не їдемо, то лягай. Ти така красива. Коли спиш? Ти сама красива на світі. У житті Аліни все налагодилося, і вона майже забула про застереження бабусі. Вранці дівчина зателефонувала подрузі, адже згадала, що її кулон-сердечко так і залишився у Аліси після вечірки. Ну, кулон я, звісно, принесла. Але тобі не здається, що ми повинні якось прояснити ситуацію? В інституті за пара. Аль, що я зробила не так? Ти мене уникаєш, так будь ласка, поясни чому. Друзі так не роблять. Ну, вибач. Я тобі згодом поясню, я зараз не можу. Давай кулон. Забирай. Того ж дня Аліна зустрілася із Григорієм. Закохані збиралися провести вечір удвох. Вони саме прямували до Григорія у гості, коли несподівано зустріли Алісу. Ну, привіт. Тепер я хоч розумію, на кого ти мене проміняв. Приємно познайомитись. Аліса, найкраща подруга Аліни. А ви? Григорій. А для найкращих друзів можна просто Гриша. Ну, тоді я просто Аля. Опа! 2 Алі. Дівчат, а можна я між вами бажання загадаю? Яке ж у вас бажання, злий викрадач ліпших подруг? Я добрий викрадач. Хочу, щоб усі подруги жили мирно та щасливо. Аль, ти згодна? Так. А ти, Аліса? А це залежить від вашої поведінки. Ну, а взагалі згодна. От і добре. Слухай, може разом до кав'ярні сходимо? Ну? Йдемо? Йдемо. Аліна і Григорій весело провели час у компанії Аліси. Оскільки нічого поганого не сталося, дівчина остаточно переконала себе, що всі неприємності позаду, і вирішила поновити спілкування із подругою, за якою дуже скучила. Дівчата навіть домовилися готуватися разом до іспиту. Гарного вечора. Бай. Та вже за кілька днів Аліна зрозуміла, що даремно не послухалася бабусиної поради. Припад мене просто завалив. В білетах такого не було. Я не знала, хоча я все вивчила. Якби ти менше зі своїм Гришею гуляла, а більше за підручником сиділа, то й результат був би іншим. Ну до чого тут Гриша?
Я всі відповіді знала. Це ти просто собі виправдання шукаєш. От я сьогодні бачила Аліску, то вона чомусь все здала на відмінно. Аліса? Аліса. Та ми ж разом з нею готувалися. Вона екзаменаційних питань в руки не брала. Звістка про те, що подруга склала іспит на відмінно, налякала Аліну і водночас заставила замислитися. Дівчина зрозуміла, що Аліса просто забрала цю подію із її життя. Аліна вирішила знову звернутися за порадою до бабусі. Я намагалась не спілкуватись з Алісою, але ми ж тільки років разом. Ну як я їй скажу, що дружба закінчилась? Ану, дай мені річ, що висить у тебе на шиї. Дарма ти не послухала мого наказу. Оце серце, яке ти собі на шию після Аліси наділа, ще міцніше вас поєднало. Відтепер ви люди вісімки. В однієї все завжди добре буде, а в другої все навпаки. Ти друга. Катю, принеси мені червону стрічку. Я зараз розкажу тобі, як зробити обряд, щоб розірвати цей зв'язок. Ось, візьміть, будь ласка. І що мені з нею робити? Не тобі, а вам. Оберніть з подругою навколо себе стрічку вісімкою і розріжте там, де пересікається. І все? Різати подруга має. А ще слова потрібні скажете. Катя тобі зараз запише заговір. Візьми свою прикрасу, але не носи її, поки не проведеш обряд. Зрозуміла? Угу. Після візиту до бабусі Аліна одразу ж поїхала до Аліси. Ні, Аліс, сядь, будь ласка, вислухай. І тільки мене не перебивай. Я тобі, може, дивні речі буду казати, але, ну, так воно і є. Нам необхідно прямо зараз провести один нескладний обряд, щоб все стало, як було. Ти нормальна? Який обряд? Що було? Де було? Ти про що? Ну, я ж прошу, не перебивай. Зараз я все поясню. Дивись, ми з тобою день народження в один день святкували. Ну. Ну, це нас на людей вісімок перетворило. Тепер із мого життя все хороше в твоє перетікає. Ну так, в мене останнім часом все добре і що? Ну, а в мене все погано. Я до знахарки, баби Люби їздила. Вона мені от стрічку дала. Якщо ми обряд не проведемо, у мене все життя крахом піде. Ну, слухай, я в цю містику не вірю, але якщо це вправить тобі мізки, то окей, давай, проводь свій обряд. Значить так, встань. Неси ножиці, стрічкою зараз обернемося, і в місці, де пересічається, ти її переріжеш. І потрібні слова треба сказати. Так, стоп. Вибач, звичайно, але я ніякі закляття мурмотіти не збираюсь. І стрічку твою різати я теж не буду. Тобі треба, ти її ріж. Умовити подругу провести ритуал Аліні так і не вдалося. Тим часом неприємностей у її житті ставало усе більше. Найсильніше дівчина переймалася через те, що стосунки із матір'ю ставали дедалі гіршими. Мам? Вибач. Ну, налякала. Мам. Ну, хіба можна так підкрадатися, Аля? Хвилиночку. Просто хотіла сказати, що я зібралась в гості до Гриші. Тобі на хвилиночку, а мені прибираю це все. Ти взагалі з тим Гришею геть голову втратила. Тільки Гриша, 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 Гриша. А хто він? Що він? В очі не бачила. Я ж хотіла вас познайомити. Але як до тебе підступишся, якщо ти останнім часом тільки ти й робиш, що кричиш? Вона Аліса свого хлопця не ховає. І з мамою не свариться. Знов Аліса. Шкода, що в тебе я дочка, а не вона. Ні, я так більше не можу. Аліну дуже ображало те, що замість слів підтримки вона чує від рідної матері тільки критику на свою адресу. Єдиною близькою людиною у житті Аліни залишався Григорій. Лише із ним дівчина могла бути відвертою та не боялася говорити про свої почуття. Познайом мене з мамою. І подивишся? Я одразу вас поберу. Ой, ні, боюсь не зараз. Вона на мене сердита, що за провалений екзамен. А додому йти треба. Пізно вже.
Котра там година? Так перед тобою годинник. Ти що, не бачиш? Ну, годинник бачу. А от цифри розрізнити не можу. Ну, нічого. Купимо тобі окуляри. Такі великі, красиві. Як у вчительки, тобі піде. Будете на пару з лісою ходити, а я вас буду восьми оками називати. Ой, ні. Тільки цього бракувало. Вранці Аліна остаточно переконалася, що втрачає зір. Перелякана дівчина одразу прибігла до подруги. Аліс, мені тепер окуляри потрібні. О, щось новеньке. Ну, бери мої. А то мама в мене стільки моркви засунула, що аж зір поліпшився. Та ну не у моркві справа. Це все через цей зв'язок. Ну дивись, в тебе гострота зору росте, а в мене, якщо ми ритуал не проведемо, може я взагалі осліпну. Ну я тобі благаю, ну давай проведемо цей ритуал. Ну хіба тобі важко? Та мені не важко, але я більше не хочу тобі у всьому потирати. Побудь на моєму місці хоча б раз. Аліс, ти про що? Ну ти подумай. Можливо, дізнаєшся, як це завжди пасти задніх і перестанеш бути такою зазнайкою. Стрічку твою різати я не буду. Мене все влаштовує. Подруга знову відмовилася проводити обряд. Усе відбувалося саме так, як і казала бабуся. Аліна позичила у Аліси окуляри, та невдовзі дівчині довелося купити собі власні, бо від подруги їй перейшов поганий зір. А вже наступного дня на Аліну чекав черговий удар, коли до неї несподівано завітав Григорій. Зустрічай свого принца. Не буду вам заважати. Дякую. У тебе дуже люб'язна мама. Гариш, я так рада, що ти прийшов. Почекай, почекай. Аль, ось тут твої речі. Я навіть не знаю, як це сказати. По телефону було б легше, але я подумав, що краще увічі. Давай деякий час не будемо зустрічатися. Але чому? Я не розумію. Можна я не буду відповідати? Я просто тебе прошу. Давай як в пісні. На паузу поставимо любов. Пробач. Розставання з Григорієм для Аліни стало найболючішою втратою, адже він був єдиним, хто останнім часом її підтримував. Змучена та налякана дівчина наступного ж ранку поїхала до бабусі. Ось, принесла окуляри Алісі. Я ніяк не можу вмовити її провести обряд. Може, можна якось без неї обійтися? Заховай. Сядь. Дай мені свої. Без подруги нічого не вийде. Ну як же ж я її заставлю? Ну силом іншим ж не обмотаєш стрічкою. А що й слова? В тебе лише один вихід. Ти маєш знайти спосіб, щоб Аліса сама захотіла обряд провести. Але який спосіб? Я вже все перепробувала. Вигадай щось і якнайшвидше, бо що далі гірше ставатиме. Часу в тебе залишилось мало. Іди. Кілька днів Аліна перебувала у роздумах. Вона ніяк не могла придумати нічого путнього, щоб змусити Алісу провести обряд. Дівчина майже перестала їсти, що вкрай занепокоїло її матір. Аліно, що з тобою робиться останнім часом, а? Ну чого ти кілька днів нічого не їсиш? Худа, як жердина. От я Аліску сьогодні бачила, то є на що подивитись. Енергійна, весела, щоки рожеві. Алісу бачила? Бачила. От вона, напевно, б від вареників не відмовилася. Слухай, давай її до нас покличемо. Ну, хай їсть замість тебе. Ні, замість мене не треба. Мама, а накладе мені кожного потрошки. Слова матері навели Аліну на думку, як змусити Алісу провести обряд. Дівчина почала їсти усе. Навіть якщо їй не хотілося, вона через силу змушувала себе куштувати мамині страви і так багато, як тільки зможе. Майже тиждень Аліна беззупинно їла. А у вихідний до неї завітала Аліса, яка ледь стояла на ногах. То до тебе, Аліса.
Дівчата, ну і клопоту з вами. Одна їсть, як не в себе інша. Ледь на ногах тримається. Хочу до лікаря веди. Проходь, проходь, Алісочку. Слухай, Аль. Можливо, і твоя правда. Я вже тиждень не можу їсти. Коротше, я згодна на той твій дурний обряд. Гірше точно не буде. Як скажеш, у мене вже все готово. Різати? Чекай. Треба ж слова сказати. Стрічку ріжу, вісімку рву. Одним життям на двох не живу. Стрічку ріжу, вісімку рву. Одним життям на двох не живу. Як ми зрозуміємо, що подію в обряд? Та легко. Ану, скуштуй. Моя мама, знаєш, які вареники робить? Пальчики оближеш. Я на них вже дивитись не можу, так об'їлася. Божественно. Слухай, так спрацював обряд. Після проведення обряду Аліна відчула помітне полегшення. По-перше, можна було знову вільно спілкуватися з Алісою. По-друге, нарешті можна було перестати стільки їсти. До того ж, стосунки з матір'ю теж налагодилися. А наступного дня до Аліни несподівано завітав Григорій. Аля, привіт. Прости мене, дурню. Вів себе як пацан. Що саме ти маєш на увазі? Я про те, що... Треба почуття там на паузу поставити. Чесно кажучи, я за останні дні зрозумів, що жити без тебе не можу. І дурним був. Пробачаєш? Пробачаю. Надалі життя дівчини склалося добре. Невдовзі Григорій зробив Аліні пропозицію, і її мати дала свою згоду. Попри все, що сталося, з Алісою вони лишилися подругами. Бабуся каже, що друзям краще не святкувати свої дні народження в один день, адже так ваше життя може дивним чином сплестися із життям друга чи подруги, і ви потрапите у залежність до людини-вісімки. Такий зв'язок слід розірвати якнайшвидше.